На Київщині поїхали далі. Рибу, вилучену з браконьєрських сіток, передали на потреби Збройних сил України. Рибоохоронний патруль Київщини продовжує здійснювати рейди в умовах воєнного стану. Таким чином, на Київському водосховищі в районі села Страхолісся зняли з незаконного лову 4 сітки з карасями, лящами, щуками. Тепер ось це багатство Київського моря послужить українським військовим. Підгодують трішки військових.